Мукачівський професійний аграрний ліцей імені Михайла Данканича відкрив свої двері для майже сотні вимушених переселенців. Тут гості перебувають у комфортних умовах та забезпечені всім необхідним. У нас проживає від 100 до 140 вимушених переміщених осіб у нашому ліцеї. Приїхали вони до нас з першого дня початку бойових дій. Що потрібне і перше необхідне, я думаю, вони отримали, тому що наш колектив, нашого аграрного ліцею, з розумінням віднесся до тих бід, які перенесли, пережили переміщені особи. І ми віднеслися надзвичайно, я би сказав, з повагою, з відношенням, порозумінням і забезпечили, що могли зробити. І харчування, і поселення, і щоб ті умови, мінімум яких треба були зроблені для наших переселенців, які розміщені у нашому ліцеї. Вимушених гостів харчують два рази на добу – сніданками та обідами. Кухарі розповідають, що страви різноманітні, а готують для людей тут з душею. Сьогодні у нас у меню картопляне пюре, котлетка, салат із капусти, суп картопляний з лопатками. Це для них взагалі новинка. Ми вже їм один раз готували, їм дуже сподобалося, бо ви знаєте, що це наше закарпатське блюдо. Компотик, хліб нам завозять в достатній кількості, так що нема обмежень у хлібі. Складаємо меню сьогодні на завтра. Не складаємо на цілий тиждень, тому що ми дивимося по залишках продуктів. Переселенці дякують за прихисток та розповідають, що годують смачно, а умовами більш ніж задоволені. Кажуть, головне, що тут мирно та спокійно. Задоволений. Я як тут нас прийняли, дуже задоволений. І велике спасибо. Чи хороші умови, чи смачно вас? Умови хороші і годують смачно. Проживання подобається, тому що є дах над головою. От, нічого на тебе не летить, діти в певній безпечності. Харчування подобається, є гаряче, смачно готують, стараються. Дітки у мене з'їдають все, пусті тарілки приносять. Так що все добре. В умовах війни взагалі чудово. Ми приїхали з Харкова. Умовами повністю задоволені. Нас дуже смачно годують. Дуже дякуємо Василю Васильовичу за теплий прийом. Все дуже добре, нас все устраює. Продуктами також забезпечені. Якість харчування можете подивитися самі і попробувати. А якщо сказати, то найбільше нам у цьому сприяє, то це обласна держадміністрація, обласна рада, також іськвиконком і райдержадміністрація. Ну і, звичайно, майже всі жителі міста, району і області, які з розумінням відносяться, допомагають, стараються нам. Ці моторошні події об'єднали людей з різних куточків країни, адже всі ми українці. Біда зараз для нас усіх одна – це війна. Сподіваємося, що зовсім скоро над нашими головами буде мирне небо, а гостів приймати будемо не вимушених, а добровільних.